Їй лише 24 роки, а вона вже багатодітна мама. Черкащанка Тетяна Яцун, яка вже має двох синочків, нещодавно народила троє дівчаток. Що під серцем носить не одне маля, жінка не здогадувалася. Тож таке поповнення стало приємним сюрпризом. Однак як буде виховувати п'ятеро дітей у двокімнатній орендованій квартирі, молода сім'я не знає. Родина Яцунів вже має синочки віком 1,5-3 року. А відтепер молоді батьки не можуть натішитися своїми новонародженими донечками. Усі троє доношені, здорові та на грудному вигодовуванні. Перша народилася 1,990 кг, зараз вона 2,140 кг. Друга народилася 2,300 кг, зараз вона 2,410 кг. І третя народилася 1,970 кг, зараз вона 2,050 кг. До пологів жінка обстежувалася не в Черкасах. Ультразвукове обстеження робила на ранніх термінах. Тоді лікарі їй сказали, що в неї буде одна дитина. Ми не знали, нам говорили, що в нас одне, уже на родах узнали, що в нас буде три дівчинки. В шоці, звісно, були спочатку, а потім привикли. Працівники Черкаського пологового відділення номер 2 у захваті від немовлят. За останні 5 років тут вперше народилися трійня. І дуже давно вже було трійня у нас, яка народжувалася природним шляхом. Тому всі зраділи, не тільки батьки, а весь медперсонал. По-перше, дітки були доношені. Пологи відбувалися дуже чудово. Як в плані вихаживання, батьки дуже уділяють їм велику увагу. Вероніка, Катя та Даша – саме так батьки вирішили назвати своїх маленьких принцес. Тато Вадим досі приємно вражений таким подарунком долі. Сказала, настройня, три дівчинки. Не вірив, не вірив, а потім вже як побачив, то повірив, що всі мої похожі на мене. Однак чоловік хвилюється за майбутнє родини. Нині вони винаймають двокімнатну квартиру в Черкасах. І поки жінка у декретній відпустці, сім'я змушена жити лише на одну зарплату. З житлом, звісно, треба допомога, тому що живемо на сьомій квартирі двокімнатній. І з житлом проблеми. Тобто з деньгами то те ж саме. Тобто роботу і мінімалку отримую, офіційно навіть працюю, як би сказати, по договору. Тобі ж потрібна якась допомога від держави, щоб подивились нас, побачили, якось відгукнулись на наші, так сказати, по-українськи, требування. Троє дівчаток поступово набирають вагу і не мають жодних проблем зі здоров'ям. Вже сьогодні жінку разом із доньками переводять до дитячого відділення. Молоді батьки сподіваються, що владці не залишаться байдужими до долі багатодітної родини і допоможуть їй із житлом. Тетяна Недбайло, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.